Київський майдан, він розпочинався не з Київського майдану, а з регіонів. І Одеса була якраз таки тим регіоном, де саме цей майдан зародився. 21 грудня 2012 року, я прошу, щоб ви запам'ятали цю дату, в Одесі розпочався наш Євромайдан. І розпочався він з славнозвісного бунту підприємців. Коли підприємці ринків міста Одеси намагалися зайти до сесії Одеської міської ради, це транслювалося по всіх засобах масової інформації, і припинити продаж комунальної власності. Продаж комунальної власності здійснювався за такою схемою. Спочатку рішенням сесії приймалося рішення щодо землі, потім на баланси офшорних компаній переходили всі нерухомі і рухомі об'єкти ринків. Це збурило підприємців, тому що Одеса – це місто, яке фактично є донором бюджету за рахунок діяльності дрібного бізнесу. Це 7 кілометр, ринок Привоз, я вам буду називати просто, ви пам'ятаєте ці величезні підприємства. Сьогодні, шановні, повністю ринки передані в приватні руки. Це все відбулося за період 2 роки. З 2012 року по 2014 рік. Одеса сьогодні банкрут. На жаль, суди міста Одеси, конкретні судді, прізвище є, долучалися до процесу ліквідації комунальної власності. Ви приймали рішення, завідомо неправосудні рішення, вчиняли злочини проти правосуддя, на користь приватних осіб відчужували власність підприємців. Від того, що люди повстали, підприємці, проти них почали фальшувати кримінальні справи. Люди втратили власність, вони не можуть з цим змиритися, але коли люди починають втрачати свободу, те, про що ви говорите, Майдан почали поневолювати внаслідок силових протистоянь активістів. Нас почали поневолювати також з рішеннями судів, проти нас почали фальшувати кримінальні справи. Я – колишній керівник відділу кадрової роботи апарату Одеської обласної державної адміністрації. У 2010 році Матвійчуком мені було поставлено ультиматум, що я маю піти з посади, так як я не людина його команди, і якщо я не піду з посади, проти мене буде сфальшовано кримінальну справу. Я рік практично боролася за те, щоб люди незаконно не звільнялися з посад, не піддавалися партійній люстрації так званій, коли тільки ти регіонал і ти можеш бути на посаді. На жаль, проти мене було все ж таки задіяно механізм політичного переслідування, і я піддана кримінальному переслідуванню. Я 3 роки б'юся, як риба об лід, з малою дитиною, от я приїхала спеціально, щоб ви бачили, що ми живі люди. І ми сьогодні, після Майдану, після того, як ми все віддали, на цей Майдан поклали, нас продовжують переслідувати. Коло мене знаходиться заступник, колишній заступник начальника відділу управління по боротьбі з організованою злочинністю Ігор Нічаєв. Теж сфальшовано кримінальне провадження, теж переслідується по закону, як людина, яка є завідомо невинною. Серед нас у нас є Людмила Музика, це звичайний підприємець ринку «Привоз». Вдумайтеся, яка нібито за сфальшованим обвинуваченням прокуратурі міста Одеси побила 8 охоронців ринку «Привоз», тоді як насправді сама була побита, її пограбовано, вона продала батьківський будинок і вклала гроші в бізнес. Сьогодні ця людина лишилася на вулиці. У нас більше нема куди їхати, нам нема куди більше йти. Проти мене сьогодні переглядає вирок, завідомо сфальшований суддею Войтовим, апеляційний суд Одеської області. Я жодним чином не хочу впливати на той судовий процес, але я хочу публічності. Тому що, коли ми ставимо питання про гласність, про те, на що ви надали дозвіл, про відеофіксацію, щоб люди бачили, як нас судять. Коли ми ставимо питання, що колегія суддів має визначатися електронною системою документового обороту, коли ми ставимо питання про те, що Луниченко, який після цього закону, про який ви говорите, мусить піти з посади і не впливати на суддів, людина продовжує виконувати свої обов'язки, продовжує скликати колегії і продовжує впливати на судові рішення. Шановні, ми були останній раз на так званому з'їзді суддів Одеських апеляційного суду і просили, зробіть, як вимагає закон. Луниченко має піти з посади. Це людина – доларовий мільйонер. Розумієте? У нас вся юридична спільнота знає, що сьогодні відбуваються торги за посаду голови апеляційного суду. Ставка, шановні, 2 мільйони доларів. Ці гроші
добре збирається з районних судів. Кожен суддя за судове рішення будь-яке має занести до головуючого суду $500. Це правда, це реальні. Вони збирають ці гроші, акумулюють для того, щоб триматися на посадах. Для нас, для мене, як для юриста, де б я не була, чи я буду за ґратами, чи я буду на свободі, для мене важливо, за що гинули люди Небесної Сотні. Якщо хтось збирає в Одесі чемодани на те, щоб завести сюди і перепризначитися, то ми маємо знати, хто ці чемодани тут бере. Ми просто приїхали до вас не поговорити. Ми привезли конкретні заяви. Ми не знаємо, як вони мають юридично виглядіти, тому що я переконана, що так, як і ви, так і ми проходимо процес відродження нашого права. Ми не знаємо, як їх правильно викласти на папері, йдемо як першопрохідці тими чи іншими напрямками. Але ми будемо боротися за свої права. Ми відродимо наше право на справжнє університет імені Мечникова. Я хочу вам сказати, що за цими всіма процесами стоїть одна людина в Одесі. Це та людина, яка похоронила праву судову систему, це Сергій Ківалов. Якщо ми сьогодні не визначимося, що ця людина, одесит, до речі, в Одесі створеної клондайк суддівської корупції, рішення по Луценко, по Тимошенко писалися не на печерських пагорбах, вони писалися в одеському Савіньйоні. Звідти вони везлися сюди, опрацьовувалися в юридичній академії і тут приймалися Кирєєвим. Ви просто маєте це усвідомити. Якщо там не відбудуться процеси люстрації справжньої, Ківалов має бути знято з нього депутатська недоторканність однозначно, по ньому має бути ініційоване кримінальне розслідування, тому що він є рішала. Він рішала по суддівському корпусу. Гроші за суддівські призначення йдуть йому. Я, ви кажете, докази. Це оперативна робота, шановні. Я не маю повноважень, я не служба безпеки. Я не можу поставити на прослуховування телефони, не можу слідкувати, не можу організувати цю всю роботу. Але ми це знаємо як юристи, що відбувається в Одесі. Голови суддів, діючі, сьогоднішні, збирають гроші за кожне рішення. Кожен день вони збирають гроші. Кожен день. За завідомо неправосудні рішення. Куди ці гроші йдуть? Куди вони йдуть? Вони вимивають з людей. Якщо ти не заходиш до судового рішення, не кладеш зелені папірці, ти в програші. Як би ти юридичну позицію не сформував? Ми